Грабіжника-втікача затримали у Тернопільській області. Днями 28-річний житель Дубенського району повідомив до поліції, що його пограбували. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Двоє товаришів із сусіднього села розпивали спиртне за магазином поблизу селища Смига. Згодом до них приєднався і майбутній потерпілий. Усі чоловіки родом із одного села, тож знайшли спільну мову за чаркою. Коли ж уже алкоголь затуманив розум, між трійцею виникла сварка. 41-річний чоловік почав вимагати гроші односельця. Той запевняв, що при собі нічого немає. Така відповідь його не задовільнила. І за відмову 28-річний молодик отримав удари кулаком по голові та ногою по спині, від яких упав на землю. Після цього зловмисник перевірив його одяг, викрав із кишені 100 гривень і залишив потерпілого разом з іншим односельцем, який за всім байдуже спостерігав. Обоє чоловіків, утікаючи від правосуддя, поїхали до сусіднього Кременецького району, де мешкає родичка зловмисника. Там вже за кілька годин їх затримали оперативники. За фактом грабежу, поєднаного із насильством, у поліції розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Слідчі затримали чоловіка у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. З'ясувалося, що він був раніше судимим за корисливі злочини. У нього також вилучили викрадені кошти, і зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Відповідно до санкції статті, кривнику загрожує 6-річне ув'язнення.